Це сокира-мотика. Цим інструментом можна обрізати гілки та коріння, розпушувати ґрунт і перекопувати ділянки. А почнемо ми з далекого 1963 року. Саме тоді запрацював Північно-Кримський канал. Канал зробив півостров зеленішим і більш придатним для інтенсивного землеробства. Так було до 2014 року, коли Україна перекрила канал після російської окупації півострова. А як виживав Крим до появи каналу? Як без Дніпровської води тут мешкали корінні народи? Здавалось би, земля родюча, колгоспники сумлінні та працьовиті. Що може піти не так? Існували спеціальні обряди, пов'язані з вживанням води з джерел, в яких воду вітали та очищали від сміття. І знаєте, що цікаво? Люди у цьому фільмі розповідають, що нічого з того, про що ми говорили на півострові, не залишилось. Може, настав час змінити це?